У мене виникає запитання до дідя, до Пономарьова, до Олі Півбіди. Вона жінка, можна зрозуміти. Мужики, ви як стояли на сцені перед отими моральними уродами, як ви себе почували? Як клоуни? Чи як людина? Вас серденько не йокнуло? Совість вас не мучила, не гризла? Чи ви продалися просто за гроші? Продалися перед тими, які зневажають країну, які зневажають людей, які загинули? Чи які не зневажають наших військових, які захищають нашу країну? Для чого були всі ваші патріотичні пісні? Це був лише піар? Це були пісні лише, щоб підняти вашу самооцінку?